My znajdujemy się w wyższej duchownej seminarii u Lwowi Bruchowiczach, gdzie jest pamiętnik papy Jana Pawła II, który tu był i był także u Lwowie. I ten papa 28 stycznia 2001 roku ogłosił dwóch kardynałów z Lwowa, to metropolita Jaworskiego i metropolita Huzara. Ja pamiętam kardynała Huzara Szpokijnego z 93 roku, jak on przybył do Ukrainy jako duchownik duchownej seminarii w Rudnomu. My spiłkowały się bardzo razy, bo on przychodził także do kardynała Jaworskiego. Oni drużyły cały czas jako metropolity, potem jak kardynały. Jak my czujemy w tym filmie, kardynał Huzar bardzo każe pro Jaworskiego, jak one tu pracowały dla dobra cerkwi. Oni, można сказати, відкривали двері тих різних трудних справ римсько-католицького, греко-католицьких у Львові. Не всі розуміють те проблеми, але вони прийшли оба за кордону, чули багато про життя костела в церкві в підпіллі, а потім старалися, щоб тут було дружне життя священників, єпископів, і мирян, греко-католиків, римо-католиків, поляків, українців. I im to wdało się, jak Jaworskiemu i Huzaru. Kardynał Lubomir Huzar, to ludyna duże ciekawa, tomu, że win tu narodził się w Lwowie, jako junak wyjechał z baćkami za kordon, tam pracował bohato roków, przyjechał na Ukrainę i tu zobaczył, że trzeba odbudować cerkwę z ruiny, cerkwę greko-katolicką, a Jaworski przyjechał jako ten, który odbudował cerkwę rzymsko-katolicką. I Huzar to była ludyna, z którym można było mówić na wsi temy. Nie było dla nich takich tem. Jakoś trudno było zapytać czy odpowiedzieć. Win se przyjął normalno i teraz, bo miał bogaty doświad, taki ogląd cerkwi, ogląd świtu, to mu łatwo jemu było znajdę wspólną mowę czy porozumienia між єпископами, між вірними. І коли приїхав папа у 2001 році тутай, до Києва і до Львова, відправляв службу для латинників і для греко-католиків, люди, особливо у Львові, то було видно, що люди всі були разом. Там ж не було різниці, римо-католик, греко-католик, поляк, українець, росіянин, тільки всі хотіли чути папу, i baczył, jak z papą je razem dwoje kardynali, od jednej strony Jaworski, z drugiej strony Huzar. Co ja zapamiętał kardynała Lubomira Huzara jako ludynę odkrytą. Jemu zależało bardzo na tym, żeby rozwijała się Ukraina duchowo i materialnie. Każę taki jeden przykład, duże pozytywny, ale nie był ciekawy na początku. Kiedy trzeba było dać dozwił, щоб римо-католицькі священники відправляли службу Божу в костелі Стритиня, то є у Львові біля Курі, там є така громада людей, котра була проти. І сказали, що ми з сікерами підемо на тих, котрі хочуть відправляти для римо-католиків службу. Кардинал Любомир сказав коротко, я йду перший, як ви хочете, то перший атакуйте мене. І він прийшов на ту першу службу, котру очолював Яворський кардинал, i ludzie już, można сказати, uspokoiły się. Nie było żadnych kryków, czemu ty dał dozwól i tak dalej. Tylko zobaczyły, że można modlić się za miasto, za Ukrainę i jak rymokatołki mają prawo modlić się w tym kościele. To jest taki przykład, że win był odkryty, otwarty, ale także odważny. To dają takie impulsy dla tych ludzi, duchowne osoby. Taką osobą był pokojny kardynał Lubomir Huzar. Я народжений у Львові, але коли мав 11 років, наша родина виїхала, а пізніше нас забрали до Німеччини, до Австрії, а пізніше я був в Америці, пізніше я був в Італії. І аж 46 років пізніше
1993 року я повернувся в Україну. І в 1996 році я став єпископом екзархом в Україні, тут в Києві. В тому самому році, в осені, мене перенесли до Львова. Ну, і я там мав нагоду в тоді, бо зустрічати кардинала Маріана Яворського, бо він був митрополитом католиків латинського обряду. І так, в такий спосіб я його пізнав. Я, звичайно, ходив до катедри в Львові на Різдво, ну і пізніше також на Великдень, на великі свята. А так, прямо, щоб відвідати своїх сусідів, бо ж ми католики. Я мав нагоду, і я дуже тому радий, я відвідував митрополита в його там будинку, де він жив, тобто то вулиця Івана Франка, як не помиляєш. Часами мав якісь справи до полагодження, а часами от так, якесь було святкування. Я вам скажу, бо є враження, таке загальне враження. Маріан Яворський був митрополит, довший час був єпископом. Але для мене, ви знаєте, так як я з ним спілкувався, він був професор. Бо він був професором, заки став єпископом, я думаю, професором в Кракові, професор філософії. І він так в своєму, що так скажу, характері, в своїй поведінці залишився, я думаю, вже й до смерті буде професором. Бачите, за часів, радянських часів, латинська церква могла існувати, могла публічно діяти. Багато наших людей, греко-католиків, ходило до катедри, головно у Львові до катедри, там був такий славний отець Рафал. Там вони сходили на богослуження, там сповідалися, причащалися. Я уявляю собі, що кардинал, пізніше митрополит, тоді ще Яворський, продовжував цю, так скажу, політику, можна б сказати, супроти східних католиків, що там вони продовжували мати нагоду сповняти, хто хотів, сповняти свої обов'язки. Пригадую такий момент. На великі свята я заходив до там на богослуження, головне богослуження в катедрі. Служба Божа, як нормально, ще там меса відбувалася, хор гарно співав. В певний момент митрополит запрошував мене, щоб звернутися до присутніх. Ну, я почав слово так, знаєте, як у нас буває, то здається, був на Різдво, Христос рождається, кажуть. Я коли я сказав, ну, так як вмів, так як знав, Христос рождається, немало голосів в церкві сказало славити його. Значить, це були вірні також і наші східні, які значить, туди, на, як я згадав далі, приходили, бо так були вже призвичайлися. Один мій родич, він мені оповідав, він під час тих часів переслідування нормально ходив до катедри латинської. І сказав мені, що він дуже часто
також вже, коли церква була свобідна, що він також все ще туди заходить. Я думаю, що це такий примір людини, яка призвичаїлася. І тут ще, думаю, ще один такий, мені здається, елемент, який не забувати треба. А саме, може таке відчуття вдячності, що вони все ж таки в тих часах дуже прикрих переслідування могли користати, приходити до святих тайн, взагалі приходити до церкви, до храму. Блаженний папа Іван Павло II перший приїхав до Києва. Київ, знаєте, мав таку свою особливість, то були такі загальні зустрічі. Але у Львові то вже було трошки інакше. Прилетів папа, прилетів літаком до Львова. І там на литовищі у Львові вийшов, його там привітали. І ми сіли до того папа-мобіль. Виїхали з литовища, в'їжджаємо там з тої площі, полоски, приїжджаємо, нікого не видно. Знаєте, ми так подивились один на одного, на Кардинала, подивились на нього, що сталося. Що заборонили, чи що, що нам не сказали. Знаєте, ми були такі збентежені. Знаєте, дивимося направо, наліво. Вон. Аж як ми переїхали першу поперечну вулицю, і ми далі є маса народу. Маса народу. Знаєте, ми відчув, що і кардинал, і я. Ох, як нам легше стало. Бо, а папа знає, також так подивився, знаєте, там люди ентузіастично його вітали. І папа каже, католицьке місто. Коли папа був у Львові, то ми були на спільній вечері. Власне, у домі кардинала Яворського. Папа прийшов і ми, значить, там разом вечеряли в нього. І то було відчути, що це, значить, приятелі, друзі, чи так сказати, їх спосіб спілкування були ім'янини або уродини кардинала Яворського. І я був запрошений, і ми сиділи при обіді, і хтось там пізніше приносить телефон, і телефонують. Ну, я не знав, я сидів собі, щось там балакаємо, телефонують. А хто-то зателефонував? Папа. Папа зателефонував до кардинала, щоб привітати з нагоди того свята, чи то були уродини, чи ім'янини. Я навіть пригадую такий момент, кардинал дав мені телефон і каже, і ви привітаєте папу. Я не знав, що сказати, як сказати, я був так, знаєте, дуже, знаєте, прям цілковито не приготований. Ну, але я якось там щось сказав, папа привітав, також щось до мене сказав. В кожному разі, чи це показує, які вони були близькі друзі. Що, знаєте, в такий момент папа думав про нього. Знаєте, папа має чим займатися, багато речей. А тут все ж таки пам'ятав про свого близького друга. Бачите, під час переслідування, оскільки я знаю, так мені оповідають, бо я тут не був, були дуже гарні відносини
бачите, отой факт, що Латинська церква могла офіційно діяти, давала нагоду для такого особливого спілкування. І обидві сторони, що так скажу, користались з чого. Значить, оті душпастері латинські, які були чи в Західній, чи в Східній Україні, що вони були, знаєте, так би сказати, відкриті, готові допомагати, готові приймати наших людей в міру, яку можна було. Коли прийшла свобода? Чомусь, мені навіть дуже прямо нелегко пояснити, але чомусь в багатьох випадках я так спостеріг, що відносини не були вже такі, в багатьох випадках не були такі теплі, природні, як повинно бути. Щось, знаєте, я не знаю, чому так ставалося, але і також навіть в сьогоднішніх часах є певні моменти непорозуміння якогось такого ж, незрозуміння один одного. Чомусь тепер, більш як було перед тим, я вже так по собі знаю, тоді, коли я був у Львові, то ще було так, ну, ми старалися якось один одному, не як то кажуть, переходити дороги. І я на загал можу сказати, вдячний кардиналові, то наше співжиття не було погано. Він якось так, навіть як були часами непорозуміння, то не була наша вина за якісь такі труднощі взаємні. Такі були обставини, і може хтось так і хотів, щоб так було. Не було такого порозуміння. Були такі моменти. Коли я був у Львові, як ми вже обидва були кардинали, що ми то повторяли кілька разів на 1 листопада. Ми сходилися на Личаківському цвинтарі. Там похоронені Орлента, там похоронені також наші українські вояки з тих часів Першої світової війни, з тих часів. І ми якось старалися вшановувати їх разом. І я думаю, що це на людей робило поважне, добре враження. Бо, знаєте, така історія не завжди сприяє гарним відношенням, але тому, що ми обидва, але також і наше духовенство, і мир'яни, значить, відчуваючи, що ми стараємося якось ту минувшину, знаєте, позитивно сприймати, то робило враження. Є історія, є минувшина, є пам'ять, але жити треба, співжити треба. Одна річ я пригадую, щиро скажу, провокація. Поширювали неправдиві вістки. У Львові є багато храмів, костьолів, будованих в тих часах. Десь за часів радянських поляки виселювали, посилали насильно назад в Польщу. Були храми латинські, які стояли порожні. Ми просили місто, бо то від міста чи від області залежало, прямо, щоб нам дали на довжитку. О, тепер, каже, греко-католики будуть занимати на власність. А до другий знову хтось казав противно, каже, тепер ті храми, які греко-католики вживають, їм будуть це забирати. Одним словом, була неправда. Ми не збиралися, знаєте, привласнювати, що ми свідомі того, що ці будівлі належать до Латинської церкви.
І залишаючи такими, ми не мали претензій, деклярували тоді офіційно. Я пригадую, до кардинала приніс лист, в якому ми заявляли, що ми вдячні, що можемо уживати, але абсолютно не маємо претензій привласнювати ті будівлі. Але, власне, злобні люди, щоб заколочувати спокій, і з одної, і з другої сторони поширювали неправдиві вісті. Знаєте, ми обидва вже не молоді, чи так, щоб Господь Бог якось нам наші давав ласку, очі наші, знаєте, діти, ну, вже старші роки, якось при Божій помочі, в силах, в здоров'ї, в спокою, щоб, значить, не мусите перейматися, в який спосіб, щоб ви могли мирно, спокійно жити. Я думаю, для нас, в нашому віці, якщо ми могли би ще, і в якийсь спосіб, будучи, маючи вже якийсь життєвий досвід, ще один одному допомагати, то також, тільки треба сказати, ну, бути, як ви кажете, так гарно, сидячи близько один до одного, бути сусідами, я би сказав, братами в святій вірі. Знаєте, комусь треба війни, комусь треба непорозуміння. То є штучне. Комусь того треба. Абсолютно нема підстави об'єктивної, такої нормальної для ворожнечі. І то чоліті, і то референдум, і все це, і ті, та прихід військ, то є все, має свою якусь щіль. Чого не потрібно? Воно не має підстави об'єктивної. Воно прямо є для якоїсь іншої цілі. Може, щоб якесь робити враження на когось, то треба би, можна би про це дискутувати. А в кожному разі воно є штучне, надумане, ну і комусь так на тому залежить, що немає абсолютно бажання, щоб люди жили у мирі. А могли би ми жити у мирі?